Ні закриттю лікарні у Дублянах. На сесії міської ради депутати підтримали ухвалу про те, аби прийняти у власність громади Львова будівлю Дублянської лікарні. Останні кілька місяців мешканці міста б'ють на сполох, адже після приєднання їхньої території до Львова лікарня зависла у повітрі і навіть була під загрозою закриття. Тож люди побоюються, що залишаться без можливості лікуватися, а медиків скоротять. І так звернулися до міських депутатів, щоб ті взяли ситуацію під контроль. Щоб лікарню не переселяли, бо фактично немає куди. Якщо переселяти, то залишать хіба первинну ланку, а цього є недостатньо для міста і прилеглих територій, які всі користуються цією лікарнею. Депутати міської ради переконують, вони на стороні людей, тож, зокрема, виступають за діалог між Міністерством освіти та міською владою. Це, зокрема, дозволить вирішити питання приміщення, адже лікарня функціонує у будівлі від аграрного університету. Наше завдання, яке ми ставимо перед собою по Дублянах, це перше – збереження лікарні, по-друге – збереження медичного колективу. І саме над цим ми будемо працювати. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.